А от як на наші національні інтереси та економічну стабільність вплине довгоочікувана допомога від Сполучених Штатів? Про це поговоримо з Олегом Устенком, економістом, радником президента у 2019-2024 роках. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Пане Олеже, чекаємо сьогодні на ухвалення Сенатом довгоочікуваної допомоги від Штатів. Як це позначиться на українській економіці? Все, що відбувалося останніми днями в Сполучених Штатах Америки і прийняття рішення стосовно підтримки України, воно буде, звичайно, йти знаком плюс. Буде позначатися по декількох напрямках. Перший напрямок – треба пам'ятати, що у нас є дефіцитний державний бюджет. Дефіцит державного бюджету складає 40 мільярдів доларів. Було зрозуміло, яким чином іде повністю фінансування на цей рік, за виключенням того, що була така невизначеність стосовно фінансування з боку Сполучених Штатів Америки. Із цих 40 мільярдів доларів 8,5 мільярдів доларів здавалося незрозуміло, яким чином вони будуть фінансуватися, якщо не буде підтримки з боку Сполучених Штатів Америки. І тут могло бути багато ризиків, і ризики пов'язані з тим, що в короткотерміновій перспективі для того, щоб боротися з такого плану дефіцитами державного бюджету, було б доцільно йти по шляху скорочення витрат. Скорочення витрат – дуже така важка процедура. В ході війни це більш навіть важка, ніж в будь-які часи. Тобто були ризики, пов'язані з тим, що треба було скорочувати додаткові витрати. Другий ризик, який міг бути, це збільшення рівня інфляції. Додатковий ризик був такий тиск на курс гривні. Зараз я вважаю, що всі ці ризики зняті. Зрозуміло, що 8,5 мільярдів доларів на фінансування дефіциту державного бюджету будуть йти з цього пакету. І, до речі, це ж лише 1/6 частина буде витрачена на, навіть трохи менше, і витрачена на економіку, ну, суто на економіку. Все решта буде витрачено 5/6 з цієї підтримки буде витрачено на підтримку обороноздатності країни, безпеки країни. Ну, ця 1/6, вона просто буде творити, ну, реальні такі зміни. Я вважаю, що ризики, пов'язані з інфляцією, вони набагато зменшилися. Я б очікував би на те, що може бути уповільнення інфляції. Це не означає, що її не буде, вона буде, але буде уповільнення інфляції. Я вважаю, що є позитивний момент з точки зору того, що додаткового тиску на курс гривні не буде. Ми вправі з вами очікувати те, що гривня буде знаходитися в тому діапазоні, який було вказано в державному бюджеті на цей рік. Це біля 40 гривень за 1 долар середньорічний курс. І без, зрозуміло, що ми зможемо його витримувати. Ну, приблизно на такому рівні. До речі, я хотів би зразу сказати, що коливання плюс-мінус 2-3% до поточного курсу – це, в принципі, нормальне коливання для будь-якої країни, для будь-якої економіки. Навіть якщо ви подивитеся коливання в парі євро-долар протягом останніх декількох місяців, курс був, змінювався, ну, приблизно на 3% за цей період часу, і не викликало жодних там проблем, що це якась там девальвація євро або тиск на долар. Так що ризики зняті. Я вважаю, що теж позитивно і те, що зараз ми розглянуто рішення стосовно вже не просто заморозки російських активів Центробанку, а і вирішується питання, яким чином їх можна буде використовувати вже для потреб України. В даному випадку Сполучені Штати Америки, навіть не дивлячись на те, що в них знаходяться приблизно біля 8 мільярдів доларів з цих заморожених російських активів саме з Центробанку Російської Федерації, бо в них знаходяться більше, але це стосується номенклатури цього ближнього оточення Путіна. Вони теж там знаходяться заморозки. Але оці кошти, які заморожені Центрального банку Російської Федерації, навіть на те, що, ну, не дивлячись на те, що це 8 мільярдів з тих 300 мільярдів Центробанку російських коштів, Сполучені Штати Америки дають в даному випадку такі створюють і прецеденти, вони створюють вже приклад, яким чином можна рухатися в цьому напрямку. Я вважаю, що більш активно буде прийматися зараз рішення і з боку європейського
Європейського Союзу. Бо, в принципі, ці кошти, які будуть використані або заморожені в Сполучених Штатах Америки, у нас є потреби просто негайні, які треба вирішувати прямо зараз. Наприклад, все, що стосується нашої критичної інфраструктури електропостачання, скажімо, там потрібні мільярди доларів, і це треба робити достатньо швидко. Ці кошти можна буде частково на це використовувати. Так що я думаю, що тут все, що було прийнято, воно йде знаком плюс. Я розумію, що є дебат з приводу того, він такий наче тихий, але все одно він іде з приводу того, що частина коштів з боку Сполучених Штатів буде надана не в вигляді грантів, як вони надавали в 22-23 роках, а будуть іти в вигляді кредитів. І це стосується от саме цієї 1/6, що стосується безпосередньої економіки. Тобто цих 8 мільярдів доларів, які на бюджетну підтримку, ну і плюс ці додаткові 1,5 мільярда доларів теж економічної підтримки для України, ну тобто 1/6 від всього цього пакету, 60 мільярдів доларів, але теж треба зауважити, що якщо це кредитний ресурс, то кредитний ресурс він довготривалий, тобто мова йде про десятки років, як я розумію, мова буде йти про період майже в 30 років, це саме на такий період випускаються цінні папери, називається US Treasury, Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки, тобто це такі довготривалий борг і от достатньо низький відсоток. Так що я не думаю, що це може складати проблему для нас. Але маємо отримати гроші не тільки від Сполучених Штатів, адже Україна очікує на четвертий транш від МВФ на тлі зусиль з відновлення економіки. Про це заявив Денис Шмигаль Кристаліні Георгієві. Про які строки та обсяги може йтися і головне, які вимоги фонду на сьогодні? Ну, до речі, ну коли мова йде про Міжнародний валютний фонд, там 5,4 мільярда доларів фінансування на цей рік. Частину з цих коштів, майже 1 мільярд доларів, ми вже отримали попередній місяць, здається. Майже мільярд доларів. Це означає, що є ще 4,5, які ми можемо отримати з боку Міжнародного валютного фонду протягом цього року. Там фінансування йде приблизно один раз на квартал. Тобто я б очікував, що дійсно протягом найближчих 2 місяців ми вправі очікувати додатковий новий транш з боку МВФ. До речі, і сам МВФ вже не знаходиться в зоні ризику, бо про це небагато говорили, але без фінансування з боку Сполучених Штатів Америки, якщо була це непокритий дефіцит державного бюджету, то могли виникати питання з точки зору того, що треба було альтернативно і дуже швидко шукати додаткове фінансування для покриття дефіциту державного бюджету. В іншому випадку Міжнародний валютний фонд не працює з країнами навіть у такій складній ситуації, як ми, коли не визначені джерела покриття дефіциту державного бюджету. Так що тут теж дуже важлива ця співпраця з Сполученими Штатами з точки зору того, що стабільно буде продовжувати працювати і МВФ. МВФ, Європейський Союз і Сполучені Штати Америки, вони мають таку саму порядок денний стосовно України, як, до речі, ми маємо тут в Україні. Мова йде про те, що треба проводити ті структурні реформи. Ці структурні реформи, які там багато разів вже говорили і дискутувалися, і, до речі, ще довоєнний період часу. Все, що стосується захисту, ну, їх умовно можна розділити на декілька груп. Перша група – це захист прав власності, друга група – це все, що стосується судової реформи, і третя – все, що стосується питань, пов'язаних з подальшою розбудовою антикорупційної архітектури. Ну і пане Олеже, на жаль, наш час добігає кінця. Обов'язково про це з вами поговоримо наступного разу. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Олег Устенко, економіст, радник президента у 2019-2024 роках.